В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день гепарда, леопарда, барса. Тобто сьогодні розпочинаємо нові справи. Вчора ми планували, а сьогодні вже приступаємо до їх виконання. Правда, всі вони з елементами ризику. Але як ми знаємо, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Так що сьогодні можна розпочинати будь-які справи. Тобто і поїздки, торгові угоди і так далі. Сьогодні дуже погана прикмета – це розлита олія. І ще сьогодні наш захисник – це рубін. Він захищає наше серце. І також наш прекрасний оберіг від усіх навроків. По вартості рубіни навіть двічі бувають дорожчі за діаманти. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку. Це діва. Надзвичайно практичні ми стаємо, відповідальні. Рахуємо кожну копійку, 7 разів відміряємо, а потім відрізаємо. В дні діви у нас дуже вразливий кишківник. Так що сьогодні скажемо ні смаженні їжі, занадто гострі. І дуже нам буде смакувати каша із вівса. Тобто англійський сніданок, обід, овсянка, все. В цей день, в 1519 році, Магеллан розпочав своє перше круглосвітнє подорож. В цей день також в 1919 році армія УНР звільнила нашу Вінницю від більшовиків. Також в цей день знахарі стверджують, що будь-які торгові угоди будуть невдалі. Все, що ми сьогодні маємо, або зламається, або загубиться. Так що перенесіть ваші всі покупки на завтра. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.